Чому Приморський суд Одеси самі ж судді порівнюють із Печерським судом у Києві? Чому голова районного суду вважає боротьбу за прозорість судів небажаною? Та як втрачаються власні рішення, дивіться в нашому розслідуванні. Історія ця почалася майже рік тому, і Стопкор вже розказував про неї в своєму сюжеті. Але, здавалося б, проста міська суперечка викрила схему, за якою в будь-якому українському місті можна випадково позбутися власності. Станіслав Кравцов, правозахисник та корінний одесит, наразі змушений зі своєю мамою залишити квартиру в історичному центрі Одеси і шукати правди у судах, бо в його житлі стало знаходитися небезпечно. На Успенской 17 мы жили практически четверть века. Все было бы нормально, пока не появилась легендарная гостиница «Одесский дворик», которая стала застраиваться, расстраиваться, начал трескаться дом и так далее. Ну, все прелести окружающего тебя ремонта. Окрім порушень під час реконструкції, що призвели до ушкоджень у квартирах мешканців, життю Станіслава та його сім'ї з'явилася і більш серйозна небезпека. Ми многократно жалувались хозяину отеля на те, що його твердотопливний котел дає явно якісь нехороші вибраси. Ми визвали відповідну лабораторію для зміряння концентрації веществ в воздухе. Ну, собственно, це заключення є. І коли ми побачили, що у нас присутствує в квартирі ацетон, вінілоцетат, етілоцетат, стирол і так далі, вот, собственно, ці зміряння, на вулиці концентрація превосходила 10 разів. Родина була змушена виїхати з небезпечного житла та оселитися в іншому місці. А ми їдемо подивитися на готель, який на сайтах бронювання позиціонує себе як чотиризірковий. У вас отель в цьому місці, в цьому зданні, в цьому всьому? З якою ціллю вопрос? Це дуже простий вопрос. У вас є отель або що? Я не розумію. Резиденція Одеський дворик. Слово «готель» тут і справді ніхто не хоче вимовляти вголос, бо офіційно за документами ніякого готелю тут немає, як і зіркового статусу. Це житлове приміщення. Втім, площа так званої резиденції постійно зростає. Наприклад, ось у цьому горищі, який власник готелю отримав абсолютно безкоштовно за рішенням суду, зараз знаходяться номери для проживання. При тому, що жоден з мешканців дозволу на це не давав, а рішення суду одразу в самому суді загубилося. Я, мої сусіди, ще одні сусіди по етажу і так далі, ми не давали согласия. Был один документ, действительно, что мы давали разрешение на ремонт. Но в этом документе мы своими руками, собственноручно, черной ручкой, пастой, делали приписку, разрешаем ремонт без дальнейшего ведения коммерческой деятельности. Та комерційна діяльність в цих приміщеннях ведеться і давно. І це все завдяки рішенню суду, яке винесла цивільна дружина власника готелю. Тоді її звали Вікторія Федусик, і вона працювала суддею Приморського суду Одеси. Сьогодні вона проживає з Геннадієм Коганом, якому колись фактично подарувала горище у 360 квадратних метрів. Вони разом утримують готель та навіть мають спільних дітей. Проте подружжя настільки відсторонюється від власного бізнесу, що навіть не вказує цю власність у декларації, хоча за законом повинна. Ця історія могла би бути типово корупційною, якби готельєр не пішов далі та не зазіхнув на сусідній двір, де почав через той самий Приморський суд виживати мешканців. Ті, хто не продає йому своє житло добровільно, отримують судові позови та суцільний абсурд у поведінці. Адже, увага, щоб отримати певну владу над ситуацією, Коган створює ОСББ, очолює його і потрохи починає готувати сусідній двір до об'єднання зі своїм готелем. В очередной раз сталкиваемся с самоуправством и беспределом, когда нас не пускают на территорию нашего же двора. Ба більше, Коган під час передачі на баланс свого ОСББ будинку по Успенській 17 включає до технічного паспорту двору приватну власність, так звану літеру Г, яка до його ОСББ не входить. Таким чином, земля під приватним будинком опиняється в його управлінні. В місцевому ЖКС кажуть, якби знали, що цим питанням тепер займатиметься прокуратура, ніколи б не поставили своїх підписів. Как это нету литеры Г? Вы сказали в прокуратуре, я знаю, что вы в прокуратуре сказали, что это была ошибка. Откуда я помню, что я говорил в прокуратуре? Фактично, мова йде про те, що голова ОСББ власноруч включив чужий приватний будинок до технічного паспорту на очолюваний ним двір та пішов реєструвати документи в місцевий ЖКС, знімаючи подвір'я з балансу міста та ставлячи його на баланс, можна вважати, собі. Тож, наприкінці розмови в ЖКС всім колективом визнають, що їх просто ввели в оману.
То есть, фактически, если бы вы знали, то вы бы никогда в жизни не передали бы это так? Нет, конечно. Чи є це підробкою документів, чи це просто недбалість, зараз розбирається прокуратура. Але тепер у власника готелю та очільника ОСББ є всі важелі впливати на подвір'я, розпоряджатися спільною власністю мешканців, як підвали та горища. І маючи прикрий досвід із вже існуючими приміщеннями, можна уявити, як швидко з'явиться «Одеський дворик-2». Сам готель, який так потребує розширення, у місті вважається одним з престижних. Сюди нерідко заселяють іноземні делегації, співочі колективи та туристичні групи. І хоча нас не пустили всередину, зовні все виглядає дуже пристойно. Та до розпорядження нашої редакції потрапили документи, які свідчать, що розрахунки свій готель проводить зовсім не фешенебельно. Ось на цих роздруківках видно, що готель подає до офіційних установ, а що зберігає для власного обліку. Розбіжності в цифрах величезні. Крім того, в значній кількості рядків зазначено «готівка». А подекуди стоїть примітка «перевести на карту ГМ». До речі, Когана звуть Геннадій Михайлович. Наскільки ця ситуація типова для Одеси та взагалі для України, ми спитали в Департаменті культури та туризму Одеської міської ради. Там нам відповіли, через певні недоліки існуючого законодавства, фактично будь-яка особа, що оформлена як ФОП, фізична особа-підприємець, може розміщувати у себе гостей, що прибули у справах чи то на відпочинок, і виглядати зовні як готель. Законодатель не запретил создавать объекты краткосрочного проживания в форме СПД, то есть ФОП. Крупные комплексы разбиты на несколько ФОП. Конечно, бюджет страны и бюджет города от этого страдает. Мы были бы заинтересованы, чтобы эти объекты были зарегистрированы именно как отели. Но это тогда совершенно другая игра и совершенно другие правила. Тогда это совершенно белые зарплаты с правильными налогами, с правильными налоговыми отчислениями. Але така законодавча колізія дає широкий простір для створення так званих місць тимчасового розміщення, яким не можна надавати ані категоризацію, тобто зірки, ані прослідкувати за виконанням ними будь-яких норм. Сьогодні на рівні навіть муніципалітету, на самом деле, у нас навіть немає ніяких рычагов воздействия на эти отели. Это то же самое не только в Одессе, это то же самое в других регионах. Те, що може статися в ось такій приватній резиденції, що складається з колишніх квартир, ми побачили наочно. Інспекцію з екології до котла, на який офіційно поскаржилися сусіди, як і нас, не допустили на територію, бо вона приватна, каже власник. Ми не бачили ні документи, у нас нічого немає, що ми можемо вам сказати. А вас допускають на територію, щоб ви перевірили? Ні. У пошуках нових законодавчих колізій та саме виконання закону ми прямуємо до Приморського суду міста Одеси, де працює дружина Геннадія Когана і де знаходиться близько 20 позовів за темою Успенської 17. Йдемо до голови суду і спочатку питаємо, як так сталося, що без згоди мешканців будинку горище, ще й підвал, суддя передала заочним рішенням суду. Я вам скажу, в Одесі, на жаль, розвито таке поняття, як знаєте, сьогодні є згода, завтра немає. Цікавить нас і те, чому суддя, що вже багато років знаходиться у декретній відпустці, за нашу інформацію звертається до колег заради позитивних рішень у позовах свого чоловіка. Ну що, людина, суддя ж не живе на іншій планеті. Сьогодні вона виносила рішення. Вона винувата, що через рік. Я знаю багато людей, де вийшли за тих, кого судили. Злочинців, навіть судді і прочі, і живуть всю життя. Я теж, якби її бачив зараз, сказав, розумніше, що нічого не могла придумати. Ти, якщо вже знала, що навіть таке случилося, то хоча б подала заяву, відмінила б це заочне рішення і переслухала б її. І нарешті переходимо до глобального питання. Якщо людина з боку, з якогось, от, наприклад, не дай Боже, хтось до мене починає сипати тими позовами, і кожен з цих позовів ще й там задовільняється, ще й виноситься рішення не в мою сторону, не в мій бік. Я постійно бігаю, це оскаржую. Потім до того ж судді потрапляє ще якісь там справи знову з цього приводу, але з якихось нових обставин. І так до безкінечності у мене постає питання. Ви мене вибачте, але воно логічне. Чи не може такого бути, що суд перетворився на магазин, в якому просто можна ходити і постійно ж купувати це, ці рішення це, таким те, чином? Я вам скажу чесно, бо шановні журналісти, ви вже так докритикувалися суд, що стали всі щасливі. Горе той нації, яка суди судді. Це те, що нам не дає випрямитися і жити. Попробували б виписати в цивілізованому суспільстві. Ми зараз на суді. Не про це. Ну, я про це хочу вам сказати. І власне туди, куди не потрібно. Заступник голови просто прямо порівнює Приморський суд із Печерським у Києві і скаржиться на нестачу суддів. Ви маєте знати про те, що Приморський суд міста Одеса, він
за навантаженістю на суддів, на суддю він займає друге місце в Україні після Печерського суду. Це якраз відповідає дійсності, тому й питання, а чому всі так намагаються потрапити саме до Приморського суду? Бо чому Печерський у Києві такий популярний, відомо всій країні? І от, наприклад, суддя Бойчук, лише в якого одного знаходяться 5 справ по Успенській 17, відкрито каже, набридло. Там ситуація яка? Я так розумію, що є будинок, на якому Коган якимось чином побудував, забрав, виходить, мансарду, чердак, і на якому він побудував гостиницю. Гостиниця в геобразній формі. Там твердо голову знову ломить. Але тиску на суддів не може бути зі сторони однієї, другої сторони. Ну, це абсурд. Одна сторона – це фактично незрозуміло гробов, де Коган та Геннадій Михайлович тисне через дружину свою. Друга сторона – чесна, тому що вони фірма «Олімп'юг» охороняє прокуратуру області. І суддя, виходить, як крайній. Сам герой-готельєр вже спілкувався з нами торік і дуже хоче довести нам, що в нього є всі документи і що навіть йому погрожують. Проте поводиться дещо параноїдально. У мене є доказательства, у мене є записи, як вони мені угрожали, що вони у мене отнімуть імущество. Ви можете мені предоставити ці записи? Ви зараз їм в цьому допомагаєте, звісно. Давайте. У мене є записи. Давайте. На диктофон, як вони, ми можемо ці записи угрожали, що... Да. Давайте, я готова. Хорошо, я вам дам. Він встановив у себе в квартирі відеонаблюдення, яке за мною слідять. Ми домовляємося зустрітися ще раз, щоб готельєр та голова ОСББ довів нам свою правоту. Надаємо йому для цього всі можливості. Просимо запросити і дружину, щоб вона прокоментувала свої судові рішення. Та знову отримуємо – нічого. От согласие Красової Юрії Венедиктовні. Можна я посмотрю? Ну, от я вам показував, ви смотрите. Ну, можна я в руки візьму, я далеко не вдома. Я вот так покажу, якщо ви хочете. Боїтеся, що я у вас украду? Та ні, ну, що ви. Ну, я дам, у мене звіння слабе. На ремонт в квартире без введения в ней в дальнейшем предпринимательской деятельности. Ты можешь это снять? Мне нужно, чтобы ты у меня было. Я сейчас вам сначала все покажу, и потом я вам дам специально отдельно, вы отснимете. Кроме Кравцовой, мне еще дали согласие куча соседей здесь. Я хочу их видеть все. Я вам дам. Запис нам, звичайно, ніхто так і не надав. Тож ми не можемо стверджувати про погрози. Повного комплекту дозволів мешканців будинку, навіть на реконструкцію горища, тим паче про передачу у власність, ми теж не бачили. Може, вони і є, але нам їх не показали. Дружина суддя до нас так і не з'явилася. Висновків робити ми не будемо. Просто незрозуміло, чому ж так. Юристи кажуть, фактично на прикладі локального одеського конфлікту створено нову рейдерську схему. Це історія, яка длиться вже більше 10 місяців, яку я, в принципі, юридично супроводжую. Вона, по моєму мненню, породжує такий складний прецедент, коли створена ОСМД і председатель може використовувати його у своїх цілях комерційних. Імея під рукою, можна так сказати, пару жильців, постоянно ссылаться на жильцов, и что это общее мнение двора. Подавать иски от ОСМД, не согласовывая это со всеми жильцами. Фактически мы столкнулись с тем, что ОСМД используют как инструмент для достижения своих коммерческих целей. Під час візиту СтопКору стало відомо, що у кількох суддів Приморського суду Одеси виникло бажання взяти самовідводи. Готелем щільно зайнялася екологічна інспекція та фіскальні органи. А постраждалі підготували колективний позов до Генеральної прокуратури України.